Елітне житло заполонило центр Львова. Поруч із музейними приміщеннями у старих кам'яницях досі мешкають містяни. Вони прагнуть насолоджуватися комфортом, а не лише красою історичного помешкання. Однак ремонт та будь-які втручання у фасад будівлі часто супроводжує опір з боку міської влади. Що потрібно знати про відновлення історичних будівель, дізнавалися наші журналісти. Відновлення історичної будівлі має низку недоліків. Основні з них – брак часу та коштів. Процес підготовки до оновлення фасаду триває 3 місяці. Один із них архітектори витрачають на проведення експертизи. Решту – для отримання дозволів на проведення реставраційних робіт. Цьогоріч з міського бюджету виділили 25 мільйонів гривень на поновлення вигляду старих будинків. Це, наприклад, будинок на Староєврейській, 36, це будинок, де є внизу музей історії релігії, їхня один з відділів. Це те, що цього року, також ми маємо ряд балконів ще виконати. Допомогти місту оновити свій архітектурний вигляд долучилися спеціалісти із німецького товариства міжнародного співробітництва. Впродовж 7 днів вони навчатимуть містян визначати потреби та можливості ремонту в історичних приміщеннях. Долучитися до семінарів зможе кожен охочий. Наша ідея – не навчити мешканців робити все своїми руками. Ми сподіваємося, що вони здобудуть знання процесів та основ робіт. Таким чином, аби вони могли спілкуватися з майстрами, які до них приїдуть, для того, щоб вимагати від них точного виконання робіт. Львів'яни кажуть, історичний житловий фонд в центрі Львова є місцевою візитівкою, тому реставрувати його потрібно і байдуже за чиї кошти. Мені доводилось бачити декілька по телебаченні, як реставрують балкони, і в принципі мені подобається цей, якщо є тільки компетентні люди, бо тут є пам'ятки архітектури, щоб воно було відповідно до стандартів, а не просто на любительське, скажімо так. Звісно, іначе воно просто обрушиться, рухнеться, так, якщо не реставрувати. Ну, фасад, ну, було б добре його відновити, бо тому що це ж історична частина Львова, вроді навіть ЮНЕСКО внесло то, як історична спадщина. На рахунок віку, ну, мені здається, що міняти їх не потрібно, тому що навіть якась автентичність є в тому, коли вони, ну, от бачите, що це пластикові понаставлювання, якось вже виглядає не так. В межах програми проведуть тематичні екскурсії від реставрованими об'єктами. Також презентуватимуть результати дослідження стану історичних будівель за минулий рік. Нагадаємо, німецькі спеціалісти співпрацюють зі Львовом протягом 8 років. Аліна Домбковська, Тарас Філь, «Правда тут».